Традиційно напередодні професійного свята енергетики спілкуємося із людьми, завдяки яким сьогодні кожен із нас має електрику вдома. Звісно, підбиваємо підсумки, аналізуємо досягнення, пригадуємо пережити. Їхня робота пов'язана із небезпекою. Випадки бувають різні, часом кумедні, часом курйозні, інколи трагічні. Усі вони в книзі пам'яті кожного працівника Городоцького РЕМ. Її сторінки ми гортали цього тижня. 4 роки назад зліз з опори. Дощ, сніг, вже смеркається. Зліз з опори, рук не чую, щоб навіть в руки не чули холодну воду. Так змерзли. Мокрі до нитки. Стихія була, тоді їздили по всьому району, нарвало таке, що... 2009 рік, це було 23-24 грудня, у нас пошкодився кабель, це на Миру 2А. Соня, тоді було 25 чи 26 градусів морозу. Ой, ми тоді намучилися, копали той кабель, не могли викопати. То ви ще в районі Досалафу. Ми його відкопували ночі, до 12 годин. Чимало бачив та пам'ятає за 16 років трудового стажу водій РАМу Віктор Кшевицький. Але найбільше чоловіку в пам'яті закарбувався смертельний випадок. Такий випадок був, ну не як... В общем, повідомили люди, що тут воде нижче інкубатора. Сказали нам, що там людина висить. І ми приїхали, це було страшне. Це полізли красти дріт наш. О, і ми тоді його здіймали з тої опори. То це, в общем, так як люди, будьте обережні, де побачите дроти, не підходьте, лучше попереджайте нас, не лізьте до не в підстанції, не залазьте, нікуди не. Пригадати та розповісти про свою роботу може кожен ремовець. У кожного за плечима пройдений шлях, досвід та пережити. Та повернувшись до традицій, директор Городоцького РЕМ підбиває підсумки. Скажу, що рік був дуже непростий. Він запам'ятався нас декількома стихіями, які проходили і літом, і потім вже осінню було декілька стихій. І хочу вам сказати, що запам'яталося тим, що наші люди, я дуже гордий, що такі люди у нас працюють в нашому РЕМі. Кажуть, не треба два рази казати, не треба два рази кликати. Значить, працювали до можливого, працювали до закінчення робочого дня і навіть робили все, що можна, і більше, чим можна робили, чим пришвидшити подання електроенергії людям. Що ж зроблено за цей рік? Та чимало. Та головне, і план із капітального ремонту мереж виконано. Звичайно, вдалося щось багато зробити. Міняли протягом року і опори, міняли шафи обліку, міняли ізольовані води, трансформаторні підстанції міняли щити і так далі. Значить, протягом року нам вдалося використати на капітальний ремонт більше 700 тисяч гривень. Можливо, не все вдалося зробити, додають ремівці. На щось не вистачило часу, на щось коштів. Але вони наполегливо працюють і працювали задля покращення електропостачання нашого району. І за 11 місяців цього року споживачам Городоцького району електричних мереж доставлено електроенергії на суму більш ніж 66 мільйонів гривень. І знаєте, наша робота така, що, як нас говорять, що найкраща похвала – це тоді, коли нас не згадують. Тобто є світло, є тепло в хаті. Тому я бажаю всім добра, здоров'я, затишку, енергію, яку ми транспортуємо, хай приносить в кожен дім щастя, затишок і позитивну енергетику, і позитивне бачення завтрашнього дня.